Це програма «За чи проти» в ефірі парламентського телеканалу. Я вітаю всіх наших глядачів. Гість нашого ефіру Сергій Рудик, народний депутат України. Мої вам вітання. Щонедень то новий резонанс, то нова інформація приносить нам новини. От, зокрема, із останніх зараз тривають акції протесту автомобілістів, які мають автомобілі вживані з іноземними номерами. От чому ця виникла і підстави для виникнення такої акції протесту і загалом проблема в чому насправді? Ну, мені хочеться вірити, що і проблема, і спосіб її оприлюднення перед українським суспільством мають на меті вирішити проблему, а не створити собі піар. Чому я так кажу? Тому що, готуючись до вашої передачі, та й взагалі слідкуючись уважно за тим, що відбувається в країні, а сьогодні дійсно багато людей, які пробували заїхати в Київ, десь змушені були почекати, тому що деякі були під'їзди до Києва перекриті. От. Коли ж був зареєстрований цей законопроект? Законопроект був зареєстрований, у мене картка є, чи копія для голосування, ось в моїх очах, тут великий такий іконостас. Маєте на увазі тих, хто авторів, підписалися? Авторів, да, хто підтримали, бачите, з двох сторінок там, да, і стоїть. Проект зареєстрований 21 грудня 2016 року. Друге питання. Коли він був в головний комітет заведений? Головний комітет для розгляду цього законопроекту, комітет з податкової політики і митної політики. 26 грудня. Що таке було 26 грудня? 26 грудня був вже період, коли Рада припинила свою роботу і пішли, по суті, ну, не на канікули, це було названо там робота в комітетах, здається, чи в округах, але, по суті, депутатів вже не було. Новорічні свята. Що ми маємо в сьогоднішній день? Ми маємо сьогодні двотижневу паузу роботи Верховної Ради. Питання номер один. Яку насправді мету переслідують учасники сьогоднішньої акції? Якщо, ну, мені виглядає, щоб привернути увагу. Бо якби вони хотіли вирішити ці проблеми, ну принаймні вибрали би період, коли як мінімум пройшов місячний термін в профільному комітеті, нагадаю ще раз, другий раз з митної податкової політики, тобто після 26 січня був би смисл проводити упереджувальні акції. На превеликий жаль, це вихлоп в нікуди, від якого, знову ж таки, на превеликий жаль, страждають рядові автомобілісти, які сьогодні хотіли приїхати в місто Київ. Тепер по суті питання. По суті питання все дуже просто. Що пропонують автори законопроекту? Давайте спочатку задаємо історію питання. Загалом питання про імпорт вживаних автомобілів подавалося як соціальний закон, як закон, який дозволить громадянам отримати можливість придбати автомобіль, ну принаймні він буде дешевший, ну доступ громадяни отримували. От реально цей інструмент подавався як перевага і саме як соціальний інструмент для громадян. Чому не відбулося узгодження тих всіх позицій, які на сьогодні виставляються як проблема? Чому люди знову вимагають змін до цього документу? Дивіться, я був співавтором першого базового законопроекту, про який ви щойно сказали, тому що дійсно вважаю, що в наш час важких економічних умов ми таким чином даємо позбавлення людей, людям за відносно не за дуже великі кошти придбати автомобіль і привезти його з-за кордону. Історія з цим законопроектом... Ну, принаймні, зробити мрію реальною. Зробити мрію реальною. Я, наприклад, тут сьогодні своєму одному товаришу достатньо такого, ну, я не знаю, мабуть, середнього рівня доходів, переможець одного з конкурсів на посаду голови районної державної адміністрації, і от в нього сталася ситуація, необхідно було купити автомобіль, і він її ще не вирішив. Я кажу, так поїдь, скористайся нашим законопроектом, поїдь за кордон і придбайся автомобіль. Тим більше закон на тимчасовий, на якийсь певний період запроваджується. Так, тому діє, да, до кінця наступного року, і ним треба, ну, перепрошую, цього року, і треба ним швидко користатися, аби отримати ці переваги. Що стосується цього законопроекту, що запропонують його автори? Вони пропонують, що коли людина в'їжджає на територію, митну територію України, придбавши за кордоном автомобіль, сплативши закордонному власнику, і це обов'язково має бути громадянин, звичайно, України, так би він мав заплатити за розмитнення. Приблизно це мало би скласти ціну за автомобіль обсягом чи об'ємом двигуна 1,6 літрів, він мав би сплатити приблизно 1500 доларів розмитнення. Я можу в цифрах помилятися, але все рівно порядок цифр плюс-мінус такий самий. Ну, в залежності від об'єму двигуна. Да, що пропонують люди? І, звичайно, якщо він не оплачує цих коштів, то він їздить на транзитних номерах. І, відповідно, до чинного законодавства може якийсь час поїздити і повинен обов'язково виїхати за межі України. Тобто повинен перетнути кордон? Абсолютно правильно. Що автори пропонують? Щоб люди цього не робили, їздили впродовж року на транзитних номерах, і платили суму, яка, ну, достатньо символічна. Я навів приклад цього обсягу автомобіля 1,6 літрів. Так от, на цьому ж автомобілі приблизно в місяць людина мала би сплачувати в державний бюджет приблизно 83 гривні. Іншими словами, в рік до 1000 гривень.
Для громадянина це однозначно вигідний варіант. Для опосередкованого бюджету з точки зору до отримання митних платежів це однозначний мінус. Чому нам важливо дочекатися? Я спочатку почав, що на меті переслідують автори, піар чи реальне вирішення проблеми? Бо якби це реальне вирішення проблеми, нам треба було дочекатися висновків головного комітету. Після цього, звичайно, його розгляне бюджетний комітет, є член бюджетного комітету, в цифрах зрозуміти, скільки які ж втрати, і тоді приймати виважене рішення. Бо ще раз кажу, виглядає демократично як продовження цієї ініціативи. Ну, але щоб не сталося так, що це просто зважити всі за і проти. Абсолютно правильно. Ми ж хочемо вирішити проблему, а не щоб хто ініціював цю акцію протесту поговорити. Тому я сподіваюся, що ті, хто її ініціювали, все-таки думають про результат. Ну, бо в противному випадку це виглядає, ну, я ще раз кажу, а хтось аналізував той період, скільки от дії цього закону, скільки бюджет отримав або втратив? Взагалі є якісь статистика або цифри? По результатам року цифр ще таких немає. От, митники додавали. Ви кажете, бюджет потрібно також врахувати, бо бюджет втратить. От... Це, нам треба отримати висновок профільного митного комітету і результати ДФС. Ну, тому що Державна фіскальна служба відповідає за митні платежі, ми маємо це остаточно зрозуміти. Сьогодні ми маємо, знову ж таки, так званий ще мертвий сезон. Остаточні висновки ДФС робить, як правило, ну, першому кварталі, до кінця першого кварталу. Тому у нас якийсь час ще є. Я якби не було сьогоднішньої акції, от я вам скажу чесно, я був би на емоційному рівні за. Навіть якщо б аргументи були б такі, знаєте, 50 на 50. А після сьогоднішньої акції я тепер задумався, а чи нема тут якихось підводних каменів? Сумніви у вас тому, що були затруднений в'їзд в Київ? Ні, сумніви в тому, що законопроект апріорі не міг бути розглянутий на сьогоднішній день. Ще раз кажу, головний комітет навіть за всіма нормами регламенту. Тобто невдало вибраний час для цього протесту? Або вдало. Для організаторів акції, якщо вони переслідують мету не вирішити проблему, а заявити про себе як про якась ініціатива, яка може мати буде продовження, супер вдало. Мертвий сезон, політики немає, увага до роботи парламенту не прикута, немає інформаційних подій. Тут ні з того, ні з цього маємо подію на рівному місці. Ще раз кажу, якщо вона доведеться до ума і на всіх етапах буде розглянута з цифрами і аргументами, тоді треба до неї повертатися. Ключ вирішення проблеми в руках у парламенту. Та у всіх насправді. Чи практично уряд також може на організаційному рівні якось... Ні, ну якщо вже є законопроект, то безперечно його має розглянути парламент, безперечно. Але ми бачимо нові форми впливу громадянського суспільства на проблеми законодавчого врегулювання тих чи інших процесів. Тобто на тиск завжди ну, хочеться відповісти контртиском. На відсутність аргументів можна дочекатися такими ж самими емоційними рішеннями. В даному випадку, я ще раз кажу, згадую, що законопроект номер один, з якого ми почали, про придбання вживаних автомобілів, він мав дуже довгу історію. І він не отак відбувся. Тобто було багато дискусій, обговорень, компромісів. Я пам'ятаю одного з основних співавторів, мого колегу Горвата, який аргументовано пояснював в залі колегам переваги цього законопроекту. В даному випадку, ще раз кажу, цього не відбулося. Тобто зараз ми просто чуємо голос вулиці, яка каже, що це добре, тому що, ну що на сьогодні не відбувається? Якщо, наприклад, ДФС ловить і штрафує порушника, який не вивіз вчасно, вона дає штраф еквівалентній сумі 8,5 тисячі гривень. І людина до кінця року, по суті, далі їздить, поки діє сума цього штрафу. Сплативши цей штраф. В даному варіанту пропонується заплатити суму до 1000 гривень протягом року. Ще раз кажу, для людей це приємно. Тут нічого не далі з цим не скажеш. Але нам треба порахувати, які ж втрати для бюджету через неотримання коштів на розмитнення. Проблема однозначно є, бо я не раз був учасником, наприклад, історії, пов'язаної з перевезенням через митну службу України вживаних автомобілів за кордоном, які призначалися в АТО. От я навіть був третьою стороною в кількох судових позовах, коли мої знайомі хлопці, з якими виїжджали в АТО і їх відвозили, закупляли в Польщі автомобілі, призначені там бушні джипи для їх продажу, не продажу, перепрошую, а перевезення в зону АТО і комплектації наших добровільчих батальйонів, особливо в 2014-2015 роках. І потім траплялася ситуація, коли ДФС не звертала на це увагу, основні факти мали місце в 2014 році, потім проходив якийсь час, рік-півтора, і тут ДФС в судовому порядку почало оскаржувати
а де ж кошти за розмитнення цих автомобілів? І на превеликий жаль, незважаючи на мої особисті розмови і переконування того ж самого пана Насірова, про те, що це неправильно, я своїм депутатським мандатом і статусом не міг його переконати. І всі суди наші хлопці програли, на превеликий жаль. Тобто навіть особливість призначення цих автомобілів також не спрацьовувало. Ну, я фотки показував, кажу, дивись, ми вручили цей автомобіль в Пєсках хлопцю, який потім отримав державний орган і поранення на цій машині, і все рівно це не було аргументом. Ви згадали ті дискусії, які точилися навколо ухвалення ще першого варіанту, коли подавалося як соціальний проєкт і можливість громадян отримати доступ до автомобіля, і от тоді дійсно були широкі дискусії, переконали, ухвалили. Тоді не побачили цих проблем. Чи сьогодні, навпаки, хочуть ще спростити умови везення імпортних автомобілів з іноземної реєстрації? Це вже не спрощення увезення, це вже здешевлення його перебування на території держави. Тобто, ще раз кажу, воно виглядає як продовження тої ідеї. Але не можна було одразу врахувати її? Чому одразу, от якщо тоді не народилась така ідея в ході тих дискусій, які точилися навколо першого варіанту? В ході дискусії взагалі стояло постійно питання, чи взагалі він пройде. Ось тільки лобі так званих тоді українських виробників. Тоді було включено сильне лобі автомобілістів, які так, виробників. Ми знаємо, що на превеликий, якби у нас, бачите, в чому біда, якби у нас було реальне виробництво своїх автомобілів, то, звичайно, я би, наприклад, ну, дуже ще сильно вагався, за який варіант не проголосувати. Але ми розуміємо, що всі так звані виробники ввозять, комплектуючи з-за кордону, тут збирають і користуючись тим, що вони отримали свого часу пільги на комплектацію цих автомобілів, які вони називають автобудівництвом, отримали ці величезні преференції. От. В результаті вітчизняний автомобільний ринок як не розвивався, так і не розвивається, на жаль. От. А надприбутки власники цих фірм отримали. Тому, власне, після довгих дискусій ми знайшли алгоритм вирішення тої проблеми. До речі, якщо бачите, тут багато учасників цього процесу, то там було справа в тому, що дійсно авторський склад, який зареєстрував документ, про який зараз йде мова, 5567, який має продовження, логічне продовження першого варіанту, там практично великі переліки депутатів з різних фракцій. Це означає, що документ має шанс на ухвалення. Іншими словами, ще раз закінчуючи цю частину нашої розмови, тема важлива, законопроект потрібний, питання. Має його розглянути головний профільний комітет, потім бюджетний з євроінтеграції, протидії корупції. Тобто ще, крім головного, це ще три комітети. Ми маємо розглядати з цифрами, з розумінням, що набуває громадянин, що втрачає бюджет, і навпаки. І після цього приймати рішення. Просто я не розумію, для чого цирк з сьогоднішнім перекриттям вулиць. Все дуже просто. Дочекайтеся початку наступної пленарної тижня, якщо ви хочете досягти результат. Чи ви знаєте вже наперед, що ви не отримаєте цього законопроекту і просто женетесь за піаром? Тобто, товариство, я про це говорю. Я прихильник результативності. Тобто, під текстом багато питань, які виникають, поки що залишаються без відповіді. Абсолютно правильно. Чекаємо сесії, чекаємо нормального розгляду. Ну, якщо ви розумієте, що депутат на канікулах. Ви згадали вітчизняний автомобільний ринок, а хтось аналізував або якісь прогнозні оцінки давав, що втрачено за цей період, адже якщо йти за статистикою, то ввезено від 1,5 до 2 мільйонів таких автомобілів з іноземною реєстрацією. Що за цей період втрачено, чи втрачено продажі, чи взагалі на випуск це автомобілі будування якось в Україні? Це вплинуло. І прогнозні оцінки. Як взагалі ринок відреагує на цей фактор? Не готовий вам сказати. Я член, на жаль, чи на щастя, бюджетного комітету і оперую сухими цифрами. На сьогоднішній день цих цифр немає. Я розумію, що проблема існує, і вона пов'язана з тим, що нелегально на території України перебуває велика кількість автомобілів. Чи це 1,5 чи 2 мільйони, наразі достеменно. Екологічний фактор також враховувався, адже автомобілі вживані. Чого ми йде? Бачите, в тому першому базовому законопроекту ми врахували, що правом, цим пільговим правом потраплення на територію України мають бути автомобілі саме до 5 років використання, розуміючи опосередковано, що вони мають бути максимально екологічно чистими, тому що прикро, коли по нашим дорогам їздять тазики 20-річної давності, називаються мерседесами, а їх уже давним-давно заборонено у всіх і цивілізованих, і навіть напівцивілізованих країнах світу. Тому би не хотілося, щоб ми перетворилися на сміттєзбірник таких автомобілів. На Заході ж доплачують для того, щоб їх утилізувати. А вони ще й умудряються на цьому заробити кошти, і вони потім їздять по нашим вулицям. А як фактор боротьби з корупцією в цій сфері, документ спрацював?
аргумент такий наводився, як боротьба з корупцією, з продажу, звезення автомобілів з митними от, різними схемами, які чим працювали. Чим частіше схема, чим краще виписана процедура, тим менше корупції. Звичайно, наш умілець знайде можливість в будь-якій ситуації придумати якісь свої проблеми. І сьогодні, кажуть, є ті самі фірми-посередники, які намагаються від імені людини кілька разів перетинати туди-сюди цю службу. До речі, це один з аргументів, які наводять автори як аргумент за по цьому законопроекту. Що для чого давати можливість заробити цій фірмі 250, кажуть, $350 він може в рік заробити за те, що він ефективно переганяє туди-сюди цю машину. Тобто на цьому ще хтось заробляє. Абсолютно вірно. Ну от, добре, дочекаємося тоді роботи парламенту і отримуємо відповіді на ті питання, які сьогодні зависли в повітрі. І щодо боротьби з корупцією, то якщо йти за резонансом і за логікою ситуації, яка розвивається в Україні, то Генеральна прокуратура за дорученням Державної фіскальної служби перевіряє 9 народних депутатів. Я думаю, загальновідома інформація, зараз є багато обговорюють, але чому саме 9 в рамках електронного декларування і загалом цей інструмент електронного декларування, який подавався як прогресивний елемент боротьби з корупцією, спрацював він? Ну, немає ще жодної доведеної справи, тому говорити про те, що він спрацював, ну, в остаточному вимірі не випадає. Сам факт того, що це відбулося і запрацював він, інструмент декларування, це величезний плюс. Але в цьому багато і прихованих є речей, про які ми будемо дізнаватися згодом і згодом. Чому 9? Ну, може і 19 треба. Тобто, ще раз кажу, я сам свого часу був шокований від кількості цифр, то, що я побачив, чи, верніше, почув засоби масової інформації. Ну, очевидно, були підстави по цим людям це говорити. Я не хотів би з етичних міркувань називати прізвищ, тим більше, дійсно, ви кажете, прізвище вони, вже загальновідомі. Загальновідомі, ні, ну, просто, щоб це не виглядало з мого боку некоректно. От, по відношенню до цих людей, у нас є дві справи. У нас є справа подання генерального прокурора в ДФС на предмет перевірки інформації по несплаті податків, ось тільки, що зробили Генеральної прокуратури, співставили доходи тих чи інших декларантів, побачивши великі ці задекларовані кошти, вони співставили, як ця людина оприлюднювала виплату податків за, скажімо, там, час їхньої чи кар'єри в державній службі, чи в бізнесі. І коли не бачили там неспівпадіння, власне, по ним і виникли питання. Тобто це нормальна процедура, і на Заході ну, така місія податкової служби, вона вважається одною з самих таких серйозних, і ви знаєте, ці прецеденти, коли і відомі і футболісти, і члени королівських родин підпадають періодично під президенти, такі скандали. Президенти, міністри, в принципі, абсолютно правильно. Сплата тому податків – це серйозне порушення. Єдине, що мені подобається в цій історії, що це представники всіх фракцій, що немає там, принаймні, ну, у мене не викликало питання, чому там є, як правило кажуть, що там владних нема, а є тільки опозиційні. Достатньо рясно представлені всі депутатські групи і фракції. І я сподіваюся, що результат буде таким же. От давайте щодо результативності і ефективності боротьби з корупцією. В контексті тих законів і органів, які були створені саме для того, щоб боротися з корупцією, наскільки ми створили ефективну систему? Адже у нас є і Національне антикорупційне бюро, і є антикорупційна прокуратура, і є НАЗК, які якраз в компетенції їхній перевірки електронних декларацій. Чи можна говорити про ефективність боротьби з корупцією, зважаючи на діяльність уже за певний період цих органів? Ну, результатів поки що ми не бачимо. Поки немає ключових, да. Поки створюється інструментарій. Тобто інструментарій дається ну, НАЗК вже розписалася в неспроможності проводити перевірку електронних декларацій. Ну, бачите, зараз, да, зараз відбувається публічна дискусія між міністром юстиції Петренком і НАЗК, і де НАЗК звинувачують в тому, що вони зробили не зовсім, скажімо так, м'яко живий механізм перевірки цих декларацій. Ось тільки дійсно, ну, ну засвітили перед суспільством, ну показали, що в Україні є величезна резонанс каста. Великий був. Резонанс великий. Тепер покажіть людям, ну, реальні результати боротьби з цими резонансними справами. Де людина взяла ці кошти і наскільки вона, чи займалася вона бізнесом до цього чи ні. Тобто, основна проблема дуже проста. Якщо підприємець все життя був бізнесменом і зараз перший раз скликання зайшов в парламент, то його зрозуміти не можна. А якщо цей народний депутат все життя був на державній службі, чи судова гілка влади, чи прокурорська, чи виконавча, це, ну, в даній ситуації не принципово. Ну, дивіться, от, НАЗК розписується в тому, що в них немає ні людського ресурсу, ні технічного, ні можливостей загалом перевірити лише 500 тисяч декларацій, які подали чиновники найвищого рангу.
Далі до квітня місяця, з квітня місяця має вже мільйон і більше декларацій бути. Хто і яким чином буде їх перевіряти? Принцип такої перевірки, підходи до такої перевірки. Що потрібно тут зараз робити? Чи варто розписатися, що цей закон був неправильний? Чи потрібно терміново шукати механізми, як врегулювати цю ситуацію? Ну, якщо чесно, я думаю, що нам треба довести до ума, до логічного закінчення цю історію, тому що я, наприклад, чую про те, що ми, наприклад, втратимо велику кількість людей з місцевого самоврядування, яким треба тепер задекларувати, і вони тепер не будуть декларуватися, підуть сільських там рад, на посад сільських голів, там, чи керівників навіть ОТГ. Ну, я прихильник, якщо б сказали А, треба сказати Б. Але якщо проблеми зараз є, головне, що ми показали суспільству чиновників топ-рівня, то, можливо, треба вносити зміни, тому що, ну, дійсно, це об'єм, величезний обсяг роботи. І тут я при всьому тому, що губишся в нових органах і їх функціях на сьогоднішній день, навіть будучи в статусі народного депутата, я би тут підтримав функціонерів НАЗК, тому що з таким обмеженим кількістю апарату дійсно важко це зробити. Питання нульової декларації, воно актуальне? Воно актуально для тих, хто задекларував багатомільйонні статки, при цьому які не працювали жодного дня в бізнесі офіційно. Ну, потрібно цей принцип запроваджувати для електронного декларування, як це було в інших країнах? Коротко ми завершуємо. Для підприємців так, для чиновників ні. Тому що, щоб не вийшло так, щоб зараз сказали, бачите, у нас немає ресурсу людського, технічного це все перевірити, давайте всім пробачимо, давайте вийдемо на нульову декларацію. От я якраз проти цього, тому що це повністю поставить з ніг на голову саму ідею оприлюднення декларації всіх, хто виконує функції держави і органів місцевого самоврядування. Треба дотягти до такого моменту. Я розумію, коли підприємець все життя пропрацював в бізнесі, це легалізує його статки, я приймаю таку версію. Що стосується посадовців, я думаю, що це буде неправильно. Тобто індивідуальний підхід? Індивідуальний підхід, але ще раз кажу, тут не стільки індивідуальний, під бізнесменів можна за допустити. Категоріями, добре, так, тоді так. Все-таки мають бути інші підходи винайдені і сподіваємося, що це завдання вже для шостої сесії обов'язково воно актуалізується і обговорюється не лише в сесійній залі, в комітетах, і можливо навіть з'являться документи відповідні. Ну, ми готові. Ну, з цим потрібно щось робити. Бюджетний комітет в минулому році провів, чи я, верніше, взяв участь в 38 засіданнях. Тобто ми один з найбільш активних комітетів. Всі серйозні законопроекти, які стосуються фінансів, заходять до нас, незважаючи на то, коли чи під куполом робота, чи комітетський період, чи навіть робота на округах, ми знаходимо можливість їх розглянути. Тобто, якщо профільний комітет, головний комітет в цьому питанні дозріє до цих пропозицій, ми обов'язково в першу чергу їх розглянемо. Дякую. Ми будемо стежити за розвитком ситуації і обов'язково в нашій студії обговорювати найактуальніші питання, які будуть з'являтися в політичному полі і загалом по ситуації в країні і світі. Сергій Рудик, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. Дякую за візит до студії. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.